Рішенням Вінницької міської ради запроваджено мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту. Як російське шкодить українцям? Як тому запобігти? Та чи може бути українська культура дієвою зброєю проти ворога? Українська культура – загроза. Українська національна спадщина – загроза. Українська мова – загроза. Тому що ми маємо свою українську історію, своє українське коріння, яке ми проносимо через покоління і віддаємо нашому майбутньому, нашим дітям. І воно буде жити завжди, і буде завжди становити для них загрозу. Тому що в нашому слові є правда і воля. І воля за нами, за українців. Як росіяни нищать прояви української культури та чи на часі її підтримка і розвиток? Про все це і не лише говоримо в ефірі телеканалу «Віта». Із гостем студії програми «На часі» – директором Департаменту культури Вінницької міської ради Максимом Філанчуком. Максиме Валерійовичу, вітаю вас у нашій студії. Отже, рішення Вінницької міської ради щодо запровадження мораторію на публічне використання російськомовного культурного продукту у міському просторі впроваджено. Рішення прийнято. Скажіть, будь ласка, яка робота передувала такому рішенню і чи це прояв консолідованої позиції всієї територіальної громади чи вольове рішення її представників у сесійній залі? Ну, напевно, що все ж таки консолідоване, тому що з'явилась петиція і з'явилась вона 27 жовтня, вона з'явилася наприкінці вересня. Громадянка Фільченко, вінничанка, зареєструвала петицію щодо заборони російськомовного контенту. От. І буквально за тиждень, за 10 днів, це було навіть не 350 голосів, а 373 голоси, досить швидко петиція набрала відповідну кількість голосів для того, щоб вона була розглянута органами місцевого самоврядування. От, безпосередньо, що стосується статті нашого статуту територіальної громади, що якщо петиція набирає певну кількість голосів, там 350 і більше, то вона має вийти на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради, а потім і на розгляд сесії, тобто на розгляд депутатів. Так, воно, в принципі, все і сталося. За законом це було волевиявлення громадян, от, на яке відреагувала міська влада. Символічно сесія проходила 27 жовтня, у День української писемності та мови. Чи було рішення одностайне? Так, наскільки я пам'ятаю, рішення було одностайним. І я вважаю, що ця одностайність, в першу чергу, підкреслює згуртованість громади. От, і ті кроки до перемоги, які ми робимо і на культурному фронті, і на мовному фронті, а це стосується, в першу чергу, мови. Ну, і впевнений, що вона дасть свої результати. Принаймні, маємо на це надію. Попрошу вас розшифрувати деякі визначення, які закладені у рішенні, зокрема, культурні блага і культурні цінності, що створені та або використовуються за допомогою російської мови у будь-яких формах, заборонені на території Вінницької територіальної громади. Що закладаємо у визначення культурні блага та цінності? Культурні блага та цінності – це може бути кінострічка, може бути театральна вистава, це може бути пісня, це може бути вірш, це може бути навіть образотворче мистецтво, яке десь підкреслює саме бачення Росії як такової, наприклад, картина з там Москви чи з Санкт-Петербургу, яка... Матрьошка. Все, абсолютно, абсолютно з вами погоджуюсь, навіть і матрьошка. От, ось це є от і культурні блага, на яких будується культура, тільки не наша культура, от, а культура держави-агресора. От, я вважаю, що це абсолютно правильно, заборонити ці культурні блага для того, щоб розуміти, що і ці культурні блага так само несуть загрозу сьогодні від держави-агресора. Банери на території міста, які можуть зображати щось пов'язане із російською культурою, написи російською мовою, оголошення російською мовою. Так, абсолютно. Весь культурний контент. Абсолютно. Все, то люба фраза на тому ж рекламному банері, от, російською мовою, це вже те культурне благо, тому що вона дає розуміння реклами на щось і про щось. Цитата Пушкіна. Так.
Все може бути. Не дуже доречно буде сьогодні. Так. Якщо ми говоримо про те, що російська культура несе загрозу нам, українцям, відповідно, ми можемо розуміти, що і українська культура становить або може становити загрозу для Росії. Наскільки це правда, наскільки це об'єктивно, наскільки це історично, наскільки це пряма і явна загроза, чи розцінюють її так самі росіяни, на вашу думку? Я думаю, що розцінюють. Чому? Тому що якщо ми згадаємо початок війни, то росіяни, окупувавши українські території, намагались знищити все культурне. Через 8 місяців війни в 22-му році я потрапив на територію деокупованого міста Балаклія. І, відверто кажучи, я був шокований тим, що там була повністю знищена бібліотека, повністю знищена музична школа, знищені музичні інструменти. Музична література, нотна література. Знищено повністю все. Скажіть, воно комусь заважало? Чи воно несло якусь загрозу? А певно несло загрозу, якщо його знищили. Тому що це українська пісня, українська музика, український вірш. І кінець кінцем це наша українська культура, яка, я впевнений, становить для них загрозу. І перелік цей, я думаю, можна продовжити. Згадаємо музей Григорія Савовича Сковороди, так. Театр у Маріуполі. Так. Згадаємо, мабуть, десятки бібліотек. Культурні об'єкти комусь заважали? Але чи вони несли стають, загрозу? Вони стають військовими цілями, так. І вони прицільно б'ють по ним. Виявляється, є загроза. Вони бояться нашої української культури. Тому що в нашій українській культурі закладені наші українські коріння. Наша українська історія і найголовніше – наша українська матеріальна, нематеріальна культурна спадщина, яка навіть сьогодні, коли йде війна, вона все одно працює, вона все одно реєструється. Наші ось ці культурні осередки працюють і не зупиняються. І я вважаю, що таким чином ми і йдемо до перемоги і на культурному фронті. Але для культури під час війни завжди непрості умови, починаючи у будь-якій війни, від першої, другої до сьогоднішньої. Культура і в мирний час почасту фінансувалася за залишковим принципом. І часто деяким урядам України, зокрема, вдавалось виправити цю ситуацію. На жаль, в Україні вона була виправлена не так довго, що як хотілося б, що могло дати їй стабільний поштовх, принаймні років на 50, для сталого розвитку. Культура в умовах війни. Яка проблематика сьогодні? Чи достатнє фінансування культури і в чому небезпека позбавлення фінансування українського культурного продукту? Ну, я буду відповідати за галузь культури нашої територіальної громади. Прошу. От, сьогодні галузь культури фінансується, захищені статті витрат фінансуються. Ну, а вже, скажімо так, наші культурні продукти, ну, десь якимось чином не на часі фінансування з бюджету, тому що іде війна, і податки мають бути перерозподілені. От на ті чи інші потреби, в першу чергу, чи то вимушено переміщених осіб, чи то потреб фронту, чи то потреб нашого міста, без чого, наприклад, місто не може обійтись, і містяни не можуть обійтись, тому що, ну, життя має тривати, і місто – це величезний організм, в якому так само є і ось ця жилка культури, яка так само має вижити і існувати. Так от сьогодні, що стосується культури, от, культура працює в повному складі. Ми не закрили жодного закладу культури. Ми не звільнили жодної людини. Ні, ну, 17 чоловік зараз не працюють в культурі, тому що вони несуть службу в Збройних силах України, в лавах Збройних сил України, боронять нашу державу. Це наші культурні герої, от, які були і технічними працівниками, і акторами, і артистами, і співаками, і музикантами. Але сьогодні вони боронять нашу цілісність, незалежність і непохитність нашої держави. Тому сказати щось погане про те, що культура не фінансується, я не можу. А от як фінансується проєктна робота в культурі, це вже залежить від нас, від культурних менеджерів. Тому що, якщо ми сьогодні розуміємо обмеженість фінансування на ті чи інші культурні проєкти, от ми маємо зрозуміти, що ми маємо можливість
здобути з інших джерел інше фінансування для того, щоб підтримати наш український культурний продукт. Ми займаємося написанням грантів. Грантів на різні інституції, на різних грантодавців. І прикладом тому є великий грант, дякуючи стратегії розвитку культури, яка була затверджена до 25-го року, був отриманий. І саме в 23-му році ця стратегія реалізовувалась, і реалізовувались заходи в рамках стратегії за кошти грантів. Сама стратегія була коригована з початку війни? Вона коригується в процесі саме перерозподілу грантових коштів на ті чи інші заходи. Тобто, скажімо, якщо взяти, подивитися там День захисту дітей, який ми зробили цього року на площі Водограї з дітками, і все ж таки підкреслили, що діти за мир в Україні, і в нас прийшла дуже гарна акція. То, наприклад, якщо взяти, до прикладу, санаторій Кацюбинського, де пройшов захід території САН, і були виділені кошти саме з грантових коштів на проведення цього заходу, це релакс, це все ж таки розвиток культури, це реалізація культурних міців і дієвців, це реалізація культурних проєктів, і найголовніше, це підкреслює культурність і культуроздатність, скажімо так, нашої громади. Дякуючи ось саме грантовим коштам і тим, що ми не зупиняємося в цьому русі. Можливо, не так обільно, можливо, не так масштабно, можливо, не в такій кількості, як до війни, але все одно ми крокуємо і йдемо до перемоги і таким чином. Культурна сфера в цілому на сьогоднішній день – це, мабуть, саме те, і так було завжди, в принципі, завдяки чому ми позиціонуємо себе у навколишній світ. Саме завдяки культури ми ставимо маркери. Ми українці, це українські. Ми ставимо ці маркери не лише на теренах нашої країни, а й далеко поза її межами. Коли ми бачимо, коли піднімається прапор України на будь-якому видовищному, спортивному, культурному. Коли ми бачимо, коли піднімають співаки світового рівня прапор України над собою, це все промоція України. Отже, між культурні зв'язки між нами і, зокрема, між містами-побратимами Вінниці, вони зміцнили під час війни, вони набрали іншої форми. Ми дійсно відчуваємо братерську підтримку. Ми спільні у цій боротьбі. Я вважаю, що так. На прикладі нашої співпраці, наприклад, з містом Кельце, цього року культурна делегація в великому складі завітала до міста Кельце, і в першу чергу були представлені зразки нематеріальної культурної спадщини, які є і збережені в нас на теренах нашої територіальної громади. І те, що я після повернення з Польщі, з Кельце, за кордону наших майстринь, відчув піднесення і захват в тому, що вони побачили, і в тому, як вони боролися за те, щоб придбати саме ось це і саме мені, тому що воно тут в єдиному екземплярі, і я його хочу, то оце, напевно, оця емоція і є підтримкою і української культури, і нашого побратимства, і нашої міцності разом. Адже, на прикладі міста Кельце можна розказувати досить багато, скільки місто-побратим допомогло нашому місту і вистояти і подолати відповідні негаразди, і скільки допомоги іде з різних міст у Вінницю, яка потім потрапляє на фронт, яка потім розподіляється по тим нуждам, які потрібні. І я вважаю, що от саме в цей момент є дуже велика згуртованість і дуже велика підтримка міст-побратимів, які є на сьогоднішній день. Ми не будемо казати про міста-побратими від інших там держав, які зайняли там нейтральні позиції чи взагалі зайняли позицію Російської Федерації. Якщо ми говоримо про німецькі міста, зокрема Карлсрує, наскільки... Нове місто побратим, дуже гарне. Як склалися ці зв'язки нещодавно? Знаєте, зв'язки складаються досить творчо, досить плідно. Все, знову ж таки скажу, що не тільки однією культурою, це і економіка, і медицина, і IT-технології, і просторовий розвиток, в першу чергу, досвід, робота, консультації. І все це, як одна єдина система, працює саме в співпраці міст-побратимів. Що стосовно культури, навіть останній проект, це був One
Days був цікавий культурний проєкт, в якому взяли участь хори і діти, професійний хоровий колектив міста Карлсрує, професійний хоровий колектив міста Мюнстер і професійний хоровий колектив академічний хор імені Віталія Газінського з Вінниці. Була записана онлайн трансляція під час виконання твору. І саме ось цей твір «One Day» – «Один день миру» і діти, які доєднались до цього проєкту, так зворушливо показували, що для них найважливіше і що для них означає мир. І це все передавалося через мистецтво, через музику, через спів, дякуючи професійним колективам. Ну ось я вам назвав три міста. Місто побратим Карлсрує, місто-партнер Мюнстер і місто Вінниця. Я вважаю, що це є не те, що прорив, це є культурний здобуток. Нехай це буде one day, але цей one day зафіксується на багато десятиліть, і ми будемо його згадувати, зустрічаючи, що саме ось в цей момент і тоді, коли йшла війна, ми всі говорили про мир, який так необхідний всім країнам, не тільки Україні. Як вам здається, останніми роками нам вдалося, і я переконаний, що у великій частині, саме завдяки реалізації міжнародних культурних проєктів, нам вдалося змінити уявлення і розуміння, принаймні європейців, а можливо і не лише їх, про те, що таке Україна, хто такі українці, що ми не росіяни і не потрібно нас з ними ототожнювати? Ви знаєте, я не буду цитувати і називати деякі речі, які мене обурили, перебуваючи в відрядженні за межами нашої держави ще до війни, коли була така ситуація, що сказали, що український борщ, який український борщ, то ж борщ – це російське блюдо. От. І мене прямо аж це сколихнуло так, і я вступив в таку дискусію, важко знаючи мову, що ні, борщ – то є українська національна крута страва. От. А сьогодні, тоді, коли Україна і українські творчі колективи, українські історики, українські митці знаходяться за межами нашої держави і пропагують Україну, з точки зору мистецтва, культури, історії, нашого буття і сьогодення, ось саме це і відкриває Україну по-новому для інших держав нашого світу. І відкриває саме з тієї сторони, що ми миролюбний український народ. Ми вміємо працювати. Ми вміємо гарно танцювати. Маємо таланти. Маємо здібності. Ми хочемо миру і хочемо розвитку. Ми демократична держава, якій не потрібна агресія і не потрібна війна. Тому що в 22-му році, коли зустрічався з людьми, які приїздили з-за кордону сюди, в Україну, потім повертались туди, займались волонтерством і займаються по сьогоднішній день, донатили кошти, збирали все, багато хто не розумів, що дійсно в Україні йде справжня війна. Пропаганда Росії показувала, що про що ви говорите? Там вам це локальний конфлікт. Росія порядки наведе і все буде добре. Ви не переживайте, ви те, що ви нам тут розказуєте. А ось коли прийшов рік, пішов другий рік, і ми знову повернулись до чого? До того, що ми з вами згадували, до культури, до розбитих театрів, музеїв, знищених культурних артефактів, вивезених з території України, вкрадених просто з деяких міст і всього. От тоді задумались, щось тут певно йде не так. Якщо ми говоримо про Вінницю і її культурну сферу, то наскільки проблематика Вінниці тотожня іншим містам України? Зв'язки з іншими містами в галузі культури, чи підтримуємо ми, чи можемо ми комусь допомогти, чи може наш театр допомогти театру, в який влучила російська ракета, чи може наш ансамбль взяти до себе людей, які вимушено переїхали до Вінниці, втративши не лише роботу, а й свої домівки? Ну, я вам скажу більше. Це мистецькі, творчі, культурні проекти, які проходять і у нас у Вінниці, і в тому ж самому театрі Садовського, і в тій же ж філармонії, в наших закладах культури.
виступають митці і дієвці культури, в яких немає більше театру, немає більше Луганської філармонії чи Донецької філармонії, з якої колись була досить цікава співпраця, навіть по власному досвіду, коли я працював трішки в іншій області, і ми співпрацювали досить сильно. А що стосується співпраці з іншими містами України, ну я скажу більше, ми обмінюємось досвідом. От, ми робимо спільні проекти, наприклад, міста Рівного, от тільки візьмемо, була нещодавно поїздка до Грузії, от в рамках проекту UFO Culture, це Рівне і Вінниця, от де вони ми представляли свої проекти, свої культурні кейси і водночас звітували про пророблену роботу. Якщо взяти співпрацю з Тернополем, взяти співпрацю з Житомиром, можливо, це не так активно сьогодні в гастрольно-концертній діяльності, як було колись, тому що, ну, всі розуміють, що і скупчення людей, і повітряні тривоги, і небезпека з повітря, яка існує постійно кожного дня, десь унеможливлюють якісь ті чи інші напрямки. Але все ж таки культурна співпраця відбувається. А щодо соціокультурної адаптації внутрішньопереміщених осіб, їх тисячі у Вінниці, чи приносять вони свої культурні здобутки до нашого культурного осередку? Що ми можемо їм запропонувати, аби вони все ж таки більше знали, більше розуміли про Вінницю і хотіли стати її частиною? Ну, розпочнемо з того, що 2 роки поспіль працював табір «Я Маріуполь Родина». Це 8 змін за літній період з різними напрямками роботи і культурної, і освітньої, і спортивної, і молодіжної. В першу чергу для цих людей, які потрапили до табору «Я Маріуполь», на психологічне розвантаження, на відпочинок. В основному це жінки з дітьми, мами з дітьми. Вони мають адаптуватись психологічно і мають звикнути до того, що життя продовжується. І ось саме наша робота була направлена на роботу з дітьми і в цьому таборі, і з батьками. А цього року ми навіть доєднали до проєкту україномовну літературу з бібліобусом, який заїжджав на початку зміни, і повірте мені, читають, читають і читають. І здавались книжки наприкінці зміни. Дехто навіть під бібліобусом дочитував в останній день, от, щоб здати цікаву літературу. Ось, ну, це, я знову ж таки підкреслюю, культура і мова – найбільша загроза. От, здати літературу і потім вже поїхали бібліотекарі і вже залишились якісь спогади. Потім, якщо взяти допомогу вимушено переміщеним особам, більше 1700 осіб це тільки зробила культура. Більше 55 благодійних заходів, понад 200 подій різного спрямування. Бібліотечна система запровадила понад 20 майстер-класів і цикли соціальної реабілітації спільно з ГО «Дівчата», громадська організація для жінок у рамках гендерного клубу. Психологічне розвантаження і психологічна адаптація. До дня наших традиційних свят української вишиванки шануємо українські традиції і майстер-класи, і знову ж і теж рогозоплетіння, і та ж вишивка, і писанкарство. Ну, тобто багато всього того, що ми маємо, ми намагались віддати і передати на рівні емоцій, психологічних емоцій і психологічного розвантаження тим людям, які потрапили у вимушені умови, яким немає куди повертатись, їхні домівки знищені і на цьому, здавалося б, край, а ми намагаємося зробити так, щоб люди вдихнули по-новому і крокували далі. Тому що ця війна все одно закінчиться, і ми будемо жити на своїй українській землі з нашою українською культурою. Дехто з гарячих голів, можливо, може сказати і про те, що давайте не будемо відзначати День вишиванки. Давайте не будемо День державного прапору піднімати прапор і влаштовувати з цього приводу свята. Свято. Давайте не будемо відзначати масштабний День Незалежності. Давайте забудемо про День міста. Чи можливо це? Чи варто це того? Ви знаєте, я вам скажу, що в першу чергу все залежить від людей. От тут я скажу особисто від себе. Не можу я не милуватись нашим державним прапором. Тому що за час війни я бачив, як із прапором ідуть у бій хлопці. Не в очі бачив. Бачив це на кадрах по телебаченню. А вже довелось бачити, коли
хлопців, накритих прапором, повертають з бою. Хоронити хлопців, прощатися з хлопцями. І я вам скажу більше, що державний прапор – то має бути найбільший символ для кожного з нас. І сказати, що відзначати День державного прапора – це не обов'язково мають бути сцени, концерти, феєрверки. Це має бути ось тут, в душі і в серці. Так само День Незалежності України. Незалежність. За що у нас сьогодні йде війна? За незалежність нашої держави, за незалежність нашої мови, за незалежність нашої культури, за незалежність наших людей. А люди – то і є держава, то і є країна. Як можна не звертати увагу? Як можна не любити рідне місто? Да, ми не проводимо масштабних святкувань, но все одно десь там, трішечки, можливо, десь у лапках, але ми все одно згадуємо про нашу Вінницю сьогодні, іменинницю. Все одно десь ми почуємо цю пісню про ту ж саму Вінницю, яка має розквітати. І Вінниця також зазнала горя, можливо, не стільки, скільки інші міста України на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі і Харківщині і так далі. Війна – це спільна трагедія, її так, неможливо ділити неможливо на відсотки. Неможливо відокремлювати ні від кого. І дехто сьогодні забуває про це, що якщо тут у відносно мирній Вінниці тихо і, слава Богу, мирно хоч трішки, то війни тут немає. Ні, вона є. А на тлі війни забувати про рідне місто, державний прапор, державні символи України, ну, я вважаю, що не варто. І про День Європи так само не варто забувати. Ми і цього року відзначили День Європи, да, нехай більше в онлайн-форматі, нехай більше в скорочених масштабах, але ми підкреслили нашу європейськість як держави. І ми підкреслили те, що ми вдячні європейським народам, які підтримують нас всебічно. Завдяки Вінницькій вежі о 9-й ранку соборна стає. Це теж проєкт, який потребував уваги, потребував рішення, що це потрібно і це необхідно Вінниці, аби це зробити. Що це був за проєкт, як він був реалізований, які нові змісти пропонує Вінницька вежа вінничанам і не лише? Ну, взагалі ми розпочнемо з того, що потрібно було відремонтувати годинники, тому що годинники вийшли з ладу. Були відповідні процедури проведені, ТОВ аналітика взялась за ремонт наших годинників, відновила механізми, відбалансувала і пофарбувала циферблати, стрілки. До речі, для мене було досить цікавим те, що не знав ніколи, а загальна вага однієї стрілки, яка має довжину 1 метр, 2,3 кілограми. На хвилиночку. От. І яка має 1,3 метри, 1,8 кілограм. Тобто це годинникові от стрілки, які є на кожному годиннику з усіх чотирьох боків нашої вежі. І от коли їх відбалансували, коли все зробили, до речі, вони мають чітко, точно, без помилки відраховувати час до нашої перемоги. Я думаю, що от дякуючи тому, що я мав сказати, швейцарському механізму, от вони і будуть відраховувати саме час до нашої перемоги, наближати перемогу. От, для себе так само взнав багато цікавого, от, наприклад, що мають власні назви усі чотири годинники. Бух північ, бух південь, бух схід та бух захід. Ніколи не знав про це. Я також не знав цього, але саме реалізовуючи ось цей проєкт, так як вежею опікується наш музей Вінниці, от, я взнав і таке. Ну і з 24 лютого 2023 року, роковини масштабного вторгнення, от, вперше з вежі о 9-й годині пролунала мелодія «Інселензіо», яка в перекладі говорить «тиша». От, і це твір, який композиція, яка була написана до 20-річчя визволення Нідерландів і ще в 1965 році. І вона використовувалась досить часто і була схожою на мелодію американського сигналу TAPS, який використовується під час проведення тих чи інших церемоній. Так само перейшла вона до нас у Вінницю, і саме ця мелодія звучить в той момент, коли вся держава згадує загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну,
Вся держава кожного дня згадує невинно убієнних цивільних, наших діток, яких сьогодні з нами немає, яких забрала війна. І ось це стало першим кроком до того, що от саме центральний символ міста, наша центральна вежа, символізує і говорить на все місто про те, що сьогодні ось так. Потім цей проект пішов далі, і з вежі залунали і інші мелодії. Наприклад, о 12:15 звучить марш «Червона калина», який став символом нашої міцності, міцності наших воїнів і нашої держави. О 18:00 звучить «Щедрик», о 21:00 «Боже великий єдиний». А гімн України лунає о 12:00 годині, що символізує половину нашого дня, південь, і сповіщає про те, що Україна не вмерла і не стане на коліна, і ми здолаємо негаразди. І саме на цій фразі ми поставимо крапку в нашій з вами розмові, і саме такою фразою «Україна живе» завершиться ця несправедлива війна. Дякую вам, Максиму Валерійовичу, за ваш час і дякую вам за розмову. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашому ефіру. Залишайтеся надалі разом із нами на телеканалі «Віта». Попередно вас чекає ще багато цікавого.